Тому що, от уяві собі, що завтра Путін програє і вся ця кадабіська шобла програє. Що буде далі? Перемагає якийсь Навальний, якого ставлять там олігархи, як, ну, як компромісну фігуру. І він починає з Росії робити державу з парламентаризмом. Тобто з декількома політичними партіями, з реально або удаваною політичною конкуренцією. Він каже, що ми цілком Заходом проти Китаю, наприклад. Ми там, значимо, свободи даримо Росії, повертаємо Росію в світову економіку. Що буде з Росією? Я не знаю. Мені здається, що Росія, вона не пристосована для демократії. Дивись. В режимі ніколи не буде влади. В режимі буде тільки, в Росії буде тільки режим. От, дивіться. Дивимося. На Западі зразу всі взвоюють від восторгу. Вони сказують, зрештою, ми перемогли, як в 91-му році була. Росія хоче цивілізуватися і стати справжньою західною країною. Відкриває, знімаємо санкції, відкриваємо доступ до технологій і значимо, знову ми закупаємо бізнес as usual. Через 5-10 років Росія стає набагато потужнішою, ніж була на 24 февраля, лютого 22-го року. І що вона буде робити, ця Росія? Навальний набиває собі машну, купує яхту Шахерезада, перекуповує, от уже якусь рестайлінгову і все. І починає війну проти України. Ну, поглинання. Даю 100%. Тут ми з тобою абсолютно. 101%. І виникає питання, але це буде все відбуватися під оплески Заходу і під його розповідання, що нарешті ми отримали ту Росію, яку потрібно. А що